вас в ефірі «Тема дня». В тернопільських парках перевіряють на справність атракціони. Чи справні вони, в якому стані та хто за них відповідає? Про це сьогодні говоримо у програмі разом із нашими гостями. А це Василь Романюк, заступник директора комунального підприємства «Об'єднання парків культури та відпочинку». Я вас вітаю. Та Богдан Кропотницький, головний державний інспектор управління Держпраці у Тернопільській області. Мої вітання. Отже, розкажіть, будь ласка, в якому стані атракціони, взагалі, коли їх розпочали перевіряти і коли завершать? Перед сезоном розпочато перевірку всіх 17 атракціонів, які експлуатуються об'єднані парки культури і відпочинку міста Тернополя. Експертно-технічним центром від управління Держпраці проведено технічний огляд щорічний, щорічні технічні огляди перед пуском сезону. Перевіряється технічний стан, прилади безпеки, гідравлічні випробування, все повністю обстежується і дається позитивний висновок. І після позитивного висновку суб'єкт господарювання має право розпочати сезон атракціонів. Тобто в нас 17 атракціонів, так, загалом? Чи ні, чи більше? Можливо, пан Василь. Це 17, які проходить експертне обстеження з принцетом. Але у нас ще є водні катамарани, велосипеди. І в нас ще є батут. Тобто парку Шевченка ще є, будуть розміщені. Тобто їх не перевіряють як правило, тому що вони не становлять якоїсь небезпеки? Так, вони не підлягають під вимогу правил, не рахуються об'єктами під вищої небезпеки. Тобто за ними просто стежать, аби в нормальному стані, особа, такому зовнішньому? Так. Вони... Практично ніхто відповідальність знести фізична особа. Але вони не підлягають технічним оглядом і під правила об'єктів підвищеної безпеки. Зрозуміло. Наші колеги сьогодні були в парку під час перевірки. Я пропоную зараз послухати, що помітили вони і також працівники, які там були сьогодні і перевіряли атракціони. За моєю спиною ви можете бачити динамічне випробування атракціонної техніки. Відбувається в кілька етапів. Це статичне і динамічне. Статичне ми ставимо вантажі і оглядаємо, чи немає ніяких пошкоджень, деформацій і так далі. Після того, як ми випробували, додаємо ще додаткові вантажі і проводимо динамічне випробування на протязі 40 хвилин. Якщо немає ніяких зауважень, то видається позитивний експертний висновок. Якщо ж є якісь зауваження, то видається негативний експертний висновок. Чекаємо, поки замовник усуне зауваження і повторно проводимо обстеження. На даний час ми провели огляд механічної частини, механізмів і електричної частини 8 атракціонів. Зараз ми приступили до етапу випробування. Вже які зауваження? Невеликі зауваження. Це, скажімо, не закріплені окремі посадкові місця. Інколи пошкоджені або потребують заміни паси безпеки, тобто запобіжні такі заходи, щоб дітки не повилітали з атракціонів. Ну і інколи пошкодження корпуса, тому що в нас люди не зовсім коректно відносяться, спеціально розбивають інколи, але це людський фактор. Пане Василю, чи були ви сьогодні під час обстеження, чи бачили ви ці недоліки? Так, бачив. Ви знаєте, як сказав пан Руслан Гаврилюк, так, людський фактор. Ви знаєте, у нас це не тільки атракціони. От якщо взяти після вихідних чи святкових днів, по парку виривають урни з бетону, ламають лавки, дерев'яне покриття, рейки. Також ламають їх, також з бетоном і лавки витягують. Стараємось робити все необхідне, але це, як каже, людський фактор. І ми звертаємось і в муніципальну поліцію, і в патрульну поліцію. Вдається притягнути до відповідальності когось? Поки що, ви знаєте. Нікого? Це все власним коштом доводиться ліквідувати? Так, це все ми ремонтуємо власним коштом. Пан Руслан в коментарі сказав про паси безпеки і посадочні місця. Скажіть, ці недоліки взагалі можуть вплинути на безпеку чи ні? Але ми все-таки, це все буде написано в акті обстеження. І сьогодні вже
буде закуплено, можливо, вже і закупили ремені безпеки, тому що ми зреагуємо, хочемо відкривати сезон чим скоріше, так орієнтовно 3 травня. Тобто це залежить від того, як швидко вам вдасться ліквідувати ці недоліки? Чим скоріше, так, чим скоріше. Ми хочемо мати позитивний висновок експертного центру, щоб відкрити атракціони. А пошкодження корпусу, наскільки пошкодження корпусів, деталі атракціонів може вплинути на безпеку? Корпуса ми будемо клеїти. Будемо клеїти і будемо відновляти, що ж, ви знаєте, сьогодні, наприклад, вони, чи після вчора вони були, корпуса були цілі, а неправильні відвідувачі вечором гуляють і ламають. Як швидко вдасться перевірити всі атракціони, розкажіть, будь ласка. Ну, перевірка відбудеться після зауважень всі, які виставив експерт-технічний центр, тобто експерт. Після усунення порушень він пише позитивний висновок, що технічно і справні атракціони. На сьогоднішній день є відомість дефектів, вручено керівнику підприємства, і він буде усувати. Чим скоріше усунеться, тоді будуть мати. Відносно дозвільних документів, підприємство отримало дозвіл, всі працівники пройшли навчання і перевірку з найзахоронної праці, всі наказом призначені відповідальні особи. Практично підприємство має всі дозволи на експлуатацію, виконання робіт, підвищеної безпеки від органів Держпраці у Тернопільській області. Тобто обов'язково кожен працівник, тобто персонал має бути навчений і проведений відповідний інструктаж. Інструктаж. Взагалі, яку вони відповідальність несуть? Тобто саме працівники, які закріплені біля кожного атракціону? Вони слідкують за кожним дитиною, яка сідає на атракціон, її повинні прикріпити, закріпити, щоб вона не випала. Була безпека. Наприклад, якщо вага допустимо перевищена, це також вони відповідають за те, да, що... Так, вони стараються, щоб дотримуватись ваги дитячі там до 50 кілограм, а більше теж стараються нікого не садити, бо відповідно то саме креселко, воно призначене для дитячого. А дорослі атракціони, яка там обмеження? А дорослі 70-75 кілограм допустимо, так що будь-хто може користуватись атракціоном. Чи були в нас за останні роки якісь випадки неприємні, небезпечні, травмування? За останні роки не було випадків. Було чуть давніше, але то такі, що пересувні, які приїжджали за межі області. А з об'єднанням парків культур не було таких нещасних випадків, які смертельним наслідком. Ну, зрозуміло, з тими, які знаходяться в Тернополі, ви здійснюєте їхню перевірку. Як часто, розкажіть, будь ласка? Ну, об'єднання культури і відпочинку міста Тернополя ми здійснили в 2018 році. Як у нас є обмеження, об'єкти підвищеної безпеки не частіше, як рік, як два роки, раз в два роки обстежується. Цього достатньо? Так, того достатньо. Ну, і перед пуском щорічно вони проводять технічні огляди, без того вони не пускають дозвіл. Остання перевірка, яка, що виявила? Остання перевірка відбулася в прошлому році, виявили несуттєві порушення такі перед пуском експлуатацію, притягнуто до відповідальності 2 посадових осіб. За що? Ну, за такі недотримання правил, там, несправність їх. І під час перевірки усунули, дали відповіді, і атракціони працюють. Ті атракціони, які до нас приїжджають на якийсь час, а потім їдуть, заїжджі, скажімо так, атракціони, хто їх перевіряє, в якому вони стані і чи безпечні? Заїжджі атракціони, ну, зараз таке, раніше було погодження, що без нашого дозволу їм не давали місця на встановлення, треба було підключення перед пуском їх в експлуатації, ми дивилися їхні дозвільні документи, вони представляли нам документи, технічні огляди на кожний вид атракціону, який експлуатується, щоб був технічний огляд проведений, обслуговуючий персонал призначений. Ну, а так останнім часом не звертались до нас атракціони, хоча в прошлому році приїжджали. Перед Новим роком були якісь заїжджі. А ви можете зробити їм перевірку? Ми не можемо зробити перевірку згідно нашої постанови. Ми тільки маємо ті планові перевірки. Позапланові не маємо права, хіба в зв'язку з нещасним випадком. І тобто своїх.
на підприємстві, а заїжджих ми не маємо права ні піти на перевірку, ні зробити обстеження. Тобто, якщо станеться якийсь травматичний випадок, то... Тоді суб'єкт господарювання несе безпосередню відповідальність за порушення правил вимог. В нас зараз в центрі міста на площі є кілька атракціонів. Ми намагалися зв'язатися з керівником, людиною, яка відповідає за них. Пропоную зараз послухати, що він сказав стосовно відповідальності за ці атракціони. У мене є такий документ управління Держпраці Тернопільської області, де ми наші всі документи для перевірки. Вони дали одні відповідь. Наші атракціони до правил будови і безпечної експлуатації атракціонної техніки, там вертольоти, карусель, веломобілі, аерохокеї, машинки, не відносяться до обладнання підвищеної безпеки. Нам не потрібно. Я ходив з тими всі, от мені дали таку відповідь. Все дуже дякую. Тоді на все добре. До побачення. Бачу. Отож, ми почули, що не потрібно, не потребують вони так особливо дозволу. Вони не підлягають відмоги правил безпечної експлуатації атракціонів. Тобто, вони не являються об'єктом підвищеної безпеки. Пане Василю, розкажіть, будь ласка, про наші атракціони. Скільки їм вже років і котрий з них найстарший? Там атракціони приблизно 90-93 років. Це самі старші атракціони. Але завдяки міському голові, виконавчому комітету, депутатському корпусу було закуплено в 2016 році атракціон «Гусениця». Це 200 тисяч. Це парк Утопільча, так? Це парк Утопільча. Потім в 2017 році було закуплено пуші використані водні атракціони. 14 штук, приблизно на суму 99 тисяч 900 гривень. Тобто радянських атракціонів у нас вже немає, правильно? Чи є ще якесь? Ну, це ще залишилось. Це з тих 17 так. Одиниць залишилося. Самим старшим, я поправку даю, 75-го року. Та самі старші, так. Самі. Це який? Можете назвати, в якому парку атракціон? Це парк відродження. Зараз вам скажу, як його. Колесо огляду, скажіть, наскільки давнє вже? От якраз колесо огляду роді 1975 року випуску. Тому що парк в 73-му, а то в 75-му році. Це самі старі. А самі нові, це ми в цьому році закупили 4 катамарани. Водні катамарани. Це буде на пляжі Циганка. Це самі нові будуть. От дуже європейського зразка. Заплатили біля 200 тисяч за 4 штуки. Все у нас буде водних атракціонів, 4 на Циганці, 20 на парку Шевченка, на острівку Чайка. Ну, минулі роки, наскільки я знаю, не було на Циганці, правильно? Не було ще, тому що це не було ще по нашому закону, це вже паспортизований пляж Циганка. І там в цьому році запрацюють 4 водні велосипеди. Це згідно програми розвитку парків на 2019-2021 роки? Так, так, так. Скажіть, можливо, згідно цієї програми, ще які будуть закуплені, чи вже не буде ніяких оновлень? Ну, поки що не буде такого нічого. В минулому році, згідно громадського бюджету, були закуплені електронні системи. Тобто може прийти будь-який громадянин карточкою тернополянина, розрахуватись. І це вже таке буде новинка. Це три штуки. У всіх атракціонах? Так. У всіх парках? Це буде так. В трьох парках. Закупило 3 системи електронні і буде, щоб там не думали, що гроші куди, знаєте, це ж. А так буде. Просора видно, заплатив, користуюся. Стосовно колеса огляду, чи становить воно об'єкт особливої небезпеки і чи перевіряється більш пильно, ніж інші атракціони? Ну, він рахується об'єктом підвищеної безпеки, експортно-технічний, тобто
експерт все повністю оглядає, всі з'єднання, металоконструкції, болтові з'єднання, все повністю оглядає. Якщо виявляє якісь будь-які порушення, він не підпише позитивного висновку, поки не усунуть всі неисправності. Воно повинно бути постійно ісправне і потенційно небезпечний об'єкт. Так що огляд проводиться і все, дотримується всіх вимог, і воно рахується технічно ісправним. Чи є у нього крайній термін експлуатації? Получається, щорічно робиться йому технічний огляд, експертне обстеження. Якраз експертне обстеження продовжує йому термін експлуатації щорічний. А скільки вже часу триває продовження? Тобто воно вже закінчилося раніше? Кожен атракціон має термін експлуатації, там, яке там, обладнання 7, 9, 10 років, а тут робиться експертне обстеження і продовжує щорічно, поки не будуть металоконструкції, втратять вже свою властивість, не будуть несправні прилади безпеки, тоді експерт бракує його і вилучає з експлуатації. Пане Василю, чи можете додати стосовно колеса огляду, скільки йому років і чи не піде воно на пенсію? Ні, на пенсію не піде, тому що дійсно, як сказав Богдан Іванович, щорічно я присутній, завжди був і є, як проводиться обстеження. Експерти дуже так скрупульозно до всього їх обов'язків відносяться, тому що це життя людей. От, і так що тут, я думаю, воно довго буде ще служити і буде радувати наших відвідувачів. Зрозуміло. Маємо завершувати вже програму. Скажіть наостанок, чи хвилюватися, чи не хвилюватися тернополянам, які і коли вони будуть йти на атракціони, на дорослі чи дитячі, і чи бути їм пильними, як і до чого? Ну, я думаю, враховуючи на сьогоднішній день експертне обстеження, я спілкуюся з експертами, що хвилюватися немає за що. Ні за себе, ні за своїх діток. От. І запрошую всіх. Орієнтовно початку травня. Так, 3 травня. Запрошую всіх тернополян і гостей міста відвідати наші атракціони. Добре, що ж, я вам дуже дякую. А нашим глядачам нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Василем Романюком, заступником директора комунального підприємства об'єднання парків культури та відпочинку. Та був у нас в гостях Богдан Коропотницький, головний державний інспектор управління Держпраці у Тернопільській області. Я вам дякую, що дивилися. До зустрічі на телеканалі «Я і Тернопіль».